Після нетривалої перерви московити знову активізувалися у повітрі. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. В українському небі окупанти напередодні зазнали чималих втрат. Знищено ворожий літак, 2 вертольоти, 6 безпілотників та кілька крилатих ракет. Сухопутна складова російських загарбників успіхів також не дістала. Вони мають проблеми із логістикою. У противника не зникли суттєві проблеми із забезпеченням своїх військ. За наявною інформацією, російські окупаційні війська, що діють на території України, мають запаси боєприпасів та продовольства не більше, ніж на 3 дні. Аналогічною є ситуація з пальним, поповнення яким здійснюється шляхом перевезення автоцистернами. Трубопровідне сполучення для забезпечення потреб угруповання військ окупантам організувати не вдалося. В Охтирському районі окупанти відмовились від атаки та разом із технікою забралися геть. Ворог намагається просунутися на Донеччині та Луганщині, але дістав відсіч. Відбито 13 ворожих атак, знищено близько 300 окупантів, а також 14 танків, 8 БМП, 2 МТЛБ, 3 артилерійські системи та 4 автівки. А поблизу Маріуполя ще й російський патрульний катер «Раптор» та комплекс радіоелектронної боротьби. Поповнити втрати у живій силі ворог намагається жителями окупованої Луганщини. Значна частина жителів не підтримує політику окупантів, не має бажання брати до рук зброю та переховується від представників окупаційної влади. Показовим є те, що мобілізація проводиться хаотично. Люди, яких мобілізують, розподіляються не за спеціальностями. Більшість з них не має ніякої військової спеціальності, тому що ніколи не проходили військової служби. З громадянами, що мають російські паспорти, підписуються контракти. Хто має лише паспорт псевдореспублік, оформлюється як доброволець. Звичайно, є обстріли. Напівзруйнований, але звільнений від окупантів. Так нині виглядає Макарів, що у кількох десятках кілометрів на захід від Києва. Дорогою до містечка повалені дерева та безліч воронок від російських снарядів. Ми їдемо попереду голова ОТГ, вони знають, що ці місця прострілюються. Причому періодично як зі стрілецької зброї, а іноді і навіть з артилерії. Тому намагаюся швидко проїжджати ці ділянки, де можуть завдати нам шкоди. Майже усі жителі Макарова евакуювалися, тому містечко зараз безлюдне. Майже кожна друга будівля пошкоджена або і геть зруйнована. Крім приватних обійсть, окупанти підбили місцеву лікарню та Макарівський відділок поліції. Пряме попадання в кришу нашого відділення. І ви бачите, криші немає, другого поверху немає. Фух. Да і все, відділення немає. Але поліція на місці працює. Часами зараз Макарів піддається ворожим обстрілам. Що хоче, чому гати сюди окупант, невідомо. Але фактично кожна друга, подивіться, цивільна будівля, приватний сектор, будівлі всі ці зруйновані, пошкоджені артилерійськими обстрілами. Сили оборони України вибили звідси московитів нещодавно. Напередодні у Генеральному штабі підтвердили, що чергове містечко повністю звільнено. Ворог завдав удару по місту Лозова на Харківщині. Є поранені серед мирних людей. У декількох школах та дитсадках повибивало шибки. Місцева влада була змушена тимчасово відключити котельні. У приватному секторі зруйновано 20 будинків. На тлі війни окупанти продовжують розправи над кримськими татарами. 30 років колонії суворого режиму на двох присудив окупаційний Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону для Лінура Сейдамєтова та Тімура Ялкабова. Їх визнали винними у нібито тероризмі. Утім, люди, які здолали сотні кілометрів, щоб підтримати бранців, наголошують, що це лише продовження переслідувань. Все люди, которые сюда приезжают, все не в недоумении от того, сколько это еще будет продолжаться. Для всех нас очевидно, что эти дела фабрикуются, что эти дела фальсифицируются.
эти сроки дают, чтобы сломить дух нашего народа, сломить мирную борьбу за идентичность нашего народа. Но им этого не удастся. Эти сроки для нас лишь цифры. Они нас не сломят, ни нас, ни наших мужей, ни наш народ. Потому что с нами Аллах, и мы верим, что настоящий суд еще впереди, и справедливость восторжествует, і каждый ответит по заслугам. Окупаційні поліціянти взялися перевіряти документи у всіх присутніх кримських татар. Просили документи і на автівки і погрожували за фільмування. Да, я Вы сотрудник при исполнении? полиции, да. Да, никаких проблем. Я вам говорю, снимайте, храните у себя, в вашем архиве. В соцсети, в интернет не выкладывайте, я вам запрещаю. Вы меня Я услышали? могу- Нет? Не надо спорить со мной. Вы меня услышали? Если появится мое видео в интернете или в соцсетях, вы будете привлечены к ответственности. Лінура Сейдамєтова та Тімура Ялкабова серед інших затримали після масових облав в окупованому Криму у лютому минулого року. Російським окупантам під Миколаєвом страшніше, ніж у Чечні. Про це свідчить телефонна розмова одного із загарбників, яку перехопили у Службі безпеки України. Він жаліється співрозмовнику на те, що їм обіцяли закінчення так званої спецоперації за лічені години, але вони опинились в облозі під постійними обстрілами. У солдат немає бронежилетів, а у половини обморожені кінцівки. Наша колонна осталась, другая поехала. Расхерачили ее. Град опять же накрыл. Обморожение ног у 50% личного состава. Здесь, я тебе скажу, здесь 200-х отправить не могли нормально. Они с нами дней 5 катались. Даже в Чечне в свое время такого не было. Намного было, и хоть ясно было. Такой трэш. Я говорю, нас свой самолет авиабомбы скинул. Ну, это нормально. Бійці 128-ї бригади взяли у полон високопоставленого штабіста 58-ї російської армії. Ним виявився підполковник Олександр Кошель із Владикавказу. На його звільнення загарбники кинули навіть авіацію, однак ніхто внаслідок ворожого вогню не постраждав. Під час особистого огляду бійці 128-ї бригади з подивом виявили, що підполковник Кошель носить спідню білизну і шкарпетки із позначками «Збройні сили України». Промовистий доказ, що штабісти Росармії визнають навіть труси і шкарпетки ЗСУ краще за спідню білизну перехваленої так званої Другої армії світу. Російський окупант здався в український полон разом із танком та отримав за це винагороду. Про це розповів радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів. За його словами, уже кілька тижнів у поліції ідентифікували телефони, якими користуються загарбники. Це українські номери, на які поліцейські регулярно відправляють смс, як здатися у полон і здати техніку. За кілька днів зателефонував такий собі Міша. Інформацію про нього передали українським розвідникам. Росіянин приїхав у визначене місце, де його затримали спецпризначенці. Виявилось, що з екіпажу танку залишився він один, решта утекли додому. Сам він повернутись не міг, оскільки командир погрожував розстрілом. Міша розповів, що харчів майже не залишилось, управління військами хаотичне і майже відсутнє. Зараз полонений у комфортних умовах, а за здачу техніки отримає $10 тисяч. Також по завершенні війни зможе податись на українське громадянство, додав радник міністра внутрішніх справ. Ви гурток ведете. Який гурток ви ведете? Комп'ютерної інформатики.